Добрий день! Сьогодні ми повторимо розряди числівників за значенням та їх зв'язок з іменниками. Отже, числівник це самостійна змінна частина мови, яка вказує або на кількість предметів, або на їх порядок при лічбі, та відповідає на питання, скільки, котрий. Залежно від значення, числівники діляться на дві групи. Якщо вказують на кількість предметів і відповідають на питання скільки, вони називаються кількісні. Якщо вказують на порядок при лічбі і відповідають на питання котрий, порядкові. Кількісні числівники називають узагальнене число або кількість однорідних предметів і відповідають на питання скільки. Вони мають чотири групи. Власни кількісні Збірні, дробові та неозначено кількісні. Розглянемо окремо кожен з них. Отже, власні кількісні числівники називають цілі одиниці абстраговане математичне число. Наприклад, 100 більше за 50 у два рази. 152. Або певну кількість однорідних предметів. Сім яблунь, чотири сливи, дві груші. Дві хмароньки пливли кудись в обранні золоті. Дві. Збірні числівники називають точно визначену кількість, якщо більше одного предметів, як сукупність і якусь неподільну єдність. Це такі числівники, як двоє, обоє, троє, четверо, п'ятеро. Запам'ятайте, що збірні числівники творяться тільки від 2 до 20 і 30. Збірні числівники не можуть бути складеними, тому неправильною формою буде числівник типу 125-теро. Вони не мають роду і числа і зберігають свої форми тільки в називному і знахідному відмінку. А також виступають з керованим іменником чи займенником одним членом речення. Вологий вітер двоє крил поклав на білий небосхил. Поклав кого що, двоє крил буде додатком. Найчастіше збірні числівники вживаються або в розмовно побутовому, або в художньому стилю. Ні науковому, ні офіційно діловому вони не властиві. Дробові числівники називають дробове число або певну кількість як частину від цілого. Наприклад, 1 третя 5 дев'ятих. При цьому чисельник виступає кількісним числівником, а знаменник порядковим. Дробовим вважається також числівник, який називає певну величину дробову в сполученні з цілим числом. Наприклад, 1,2 п'яті, 4,3 соті. Значення дробового числівника одна друга може передаватись іменником половина, одна третя третина, одна четверта чверть. Але слова чверть, половина третина це іменники, а не числівники. До дробових належать також слова півтора, які позначають чоловічий та середній рід, півтори узгоджуються з іменниками жіночого роду, і «півтораста» з іменниками всіх родів. Але ці числівники не змінюються за відмінками. Неозначені кількісні числівники позначають точно невизначену кількість однорідних предметів або якусь абстраговану кількість неозначену цих предметів. Це такі слова, як багато, небагато, мало, немало, чимало, кілька. Ці числівники вживаються в основному в розмовно-побутовому стилі. Їх не варто плутати із прислівниками. Зверніть увагу, незначна кількісні числівники вживаються з іменниками, і від, іменників до них ставиться, від них до іменників ставиться питання чого? Багато чого слів, мало чого роботи. Якщо вони є прислівниками, вони узгоджуються в основному із дієсловами, і тоді ставимо питання, скільки або якою мірою. Багато говорити, говорити скільки, якою мірою багато. Зробив мало, зробив скільки, якою мірою мало. Порядкові числівники позначають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі, перший, третій, одинадцятий, 52, 148. Порядкові числівники узгоджуються з іменниками в роді числі і відмінку, і в реченні найчастіше виступають означенням. І четвертий рік минає тихенько поволі, і четверту починаю книжечку в неволі. Узгоджується з іменником і виступає означення. Також варто поговорити про те, як правильно узгоджувати числівники з іменниками. Числівники можуть як керувати іменником, так і узгоджуватися із ним. Числівник один, одна, одно або одне одні узгоджується з іменниками в числі і відмінку. а в в «однині» і в роді – «один рік чоловічий рід, одного літа, однієї весни, одне небо в одному селі. Числівник одні сполучається лише з множинними іменниками: одні штани, одні обценки, одні граблі. Числівники 2 або 2, 3, 4 вимагають форми називного відмінка множини. Але в цьому слові наголос родового відмінка однини. Два брати, дві сестри, чотири книжки. Якщо іменник позначає парні предмети, то тоді е, при ньому числівник має форму родового відмінка множини. Два плеча, три вуха, чотири ока. Зовсім не сполучаються ці числівники з іменниками. Множинними або з іменниками четвертої відміни, такими як лоша, теля, курча, якщо числівник 5 і більше, іменник ставимо в називному іменник ставимо в родовому відмінку множини 5 будівельників, 6 бібліотек. А числівники тисяча мільйон мільярд вимагають родового відмінка множини тисяча доріг мільйон примірників. Зверніть увагу на те, як узгоджуються з іменниками збірні числівники. Вони вживаються з іменниками, які є назвами істот чоловічого роду, наприклад, п'ятеро лікарів. Які належать до четвертої відміни, в основному це назви малих тварин троє поросят, семеро козенят. Які є назвами неістот середнього роду, наприклад, троє імен, та з множинними іменниками, наприклад, троє дверей, четверо воріт. Збірні числівники вимагають родового відмінка множини, семеро ягнят, десятеро яєць. Але слова обидва обидві вимагають називного множини. Обидва лікарі, обидві квітки. Числівники півтора, півтори керують іменниками в родовому відмінку однини, а півтораста у родовому множини. Наприклад, півтора місяця, півтори доби, але півтораста кілометрів. У датах іменник має форму родового відмінка однини. 8 березня, 6 травня. При цьому відмінюється лише сам числівник, а назва місяця залишається у родовому відмінку однини. З 8 березня до 6 травня. Дробові числівники вимагають родового відмінка однини. 3 четверті кого-чого гектара. Але якщо до складу мішаних чисел війшли слова половина або чверть, то форма іменника визначається числівником, який означає ціле число. Наприклад, 2,5 метри, тому що цей відмінок визначає числівник 2. 5 з четвертю годин визначає числівник 5. Отже, сьогодні ми з вами повторили узгодження числівників з іменником, а також розряди числівників за значенням. Зустрінемося наступного разу. Бажаю успіху!